ДТП з військовою технікою. На об'їзній Львова біля Гамаліївки автівка влетіла у військовий тягач. Транспорт повністю перегородив дорогу, тож рух на ділянці було заблоковано. Під час зіткнення по інерції зачепило також ще дві машини – легковик та фуру, яка злетіла у кювет і перекинулася. Речниця львівського ДБР Зоряна Тивін розповіла, що аварія сталася через те, що машину занесло на слизькій дорозі. На щастя, обійшлося без потерпілих. Усі обставини події з'ясовують поліцейські та військові.